привіт! Так, вам не здалося. Нас скликає дзвінок. Але не шкільний, а велосипедний. І не один, а цілих два. І сьогодні, у Всесвітній день велосипеда, дзвоники допоможуть здійснити пісенну велосипедну мандрівку. Для початку розігріємо голосочки за звуками велосипедних дзвоників. Ось вони. Дінь. Дон. Дінь-дон. Дінь-дон, дінь-дон, дінь-дон. Зберемо всі звуки в одну співанку. Дінь-дон, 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 дінь-дон. За чудову співанку. Ну що ж, голосочки розігріли. Час нам вирушати у пісенну велосипедну мандрівку. Зручно сідаймо. Пісню «Велосипед» разом співаймо! Колесах швидко мчу вперед у синю, де дивлюсь. На круги така краса природи, сила чарівна, крутих підйомів не боюсь. Назустріч вітер, та сонця світло, драйвовий настрій, нестримне щастя. Велосипед рятує від усіх недуг. Велосипед найкращий двоколісний друг. За текстом, але спочатку дочекайся зворотнього відліку. Я педалями кручу, на двох колесах швидко мчу вперед у синю, де дивлюсь. На круги така краса природи, сила чарівна, крутих підйомів не боюсь. Назустріч вітер, драйвовий настрій, нестримне щастя. Велосипед рятує від усіх недуг. Велосипед найкращий двоколісний друг. И с песни этой качу по свету, качу, куда хочу.
качу, качу, куда хочу.